Мої вітання в ефірі «Спортпідсумок». Хмельницькі рукопашисти виграли 14 медалей на міжнародному турнірі з бойового мистецтва «Кунг-САУ» в Польщі. До складу збірної області, яка єдина представляла Україну на змаганнях, увійшли 4 спортсменів. За першість там також боролися учасники з Чехії, Словаччини та Польщі. Два змагання з перервою в тиждень відвідали вихованці відділення тхеквондо ВТФ Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи «Юність». 27 з них повернулися з медалями з всеукраїнського турніру для початківців «Золотий дракон». Троє стали чемпіонами України в Харкові. Про змагання, що минули, і ті, що чекають на них попереду, дивіться далі. Однією з кращих спортсменок на всеукраїнському турнірі з тхеквондо ВТФ «Золотий дракон» в Івано-Франківську стала 7-річна Олександра. Для неї це були 5 змагання за менше, ніж 1,5 роки тренувань. Я дуже хвилювалася перед першим поєдинком, бо в мене дуже була висока суперниця, але я її достала в голову, бо вона перший раз була. У мене 2 поєдинки було. Для 6-річного Микити турнір «Золотий дракон» став першим змагальним стартом. Хлопець виграв 3 поєдинки і здобув золото. Запевнив, готовий поповнювати медальну скарбницю. Я б хотів би поїхати на змагання. Першим турнір «Золотий дракон» став для більшості хмельницької команди. 27 з 30 її представників повернулися додому з медалями. Діти менше переживали, ніж я. Я переживаю, вони перший раз поїхали. Я думаю, страшно і перед батьками, думаю, щоб все було добре. Дуже багато в них було поєдинків. Я не всіх уверений був, що вони повиграють місця. За тиждень до всеукраїнського турніру хмельничани відзначилися на юнацькому чемпіонаті України з тхеквондо ВТФ. Троє з них його виграли. Серед переможців – 11-річний Тимур Пєвнєв. У 2015 році перший вступав на чемпіонаті України і став бронзовим призером. І після цього я поставив собі мету стати чемпіоном України. І в 2016 році це був мій шанс, який я не міг прогавити, і я з метою йшов до першого місця і переміг. Нині хмельничани готуються до вітчизняного кубку і командного чемпіонату України з тхеквондо ВТФ. Вони заплановані на 10 листопада в Харкові. Ще одна вихованка юності Софія Хоптар виступить на континентальній першості на Кіпрі. Був відбір чемпіонату України по юніорах. Хто виграє перше місце, той входить в збірну команди України. Вона тільки перейшла з вікової групи кадети в юніори. Я надіявся, що вона візьме медаль. Ну, на перше місце розраховувалося, хотілося вірити, але такі були сумніви. Виграла вона 4 поєдинки, і в фіналі билася з дівчинкою, якій вже практично 18 років. Вболівати за Софію Хоптар будуть її молодші друзі по спорту. Серед них Олександра Гаптар, для якої Соня, каже, є прикладом. У мене дуже велика мрія. У нас є Соня Хоптар, в неї вже дуже багато кубків. Я хочу похожою на неї стати. Двадцять сім медалей, 11 з яких золоті, виграли спортсмени краю на всеукраїнському турнірі з бразильського джиу-джитсу в Тернополі. Дитяча команда стала другою в загальному заліку. Наступний чемпіонат для наших джицерів відбудеться в Хмельницькому 11 листопада. Про змагання з бразильського джиу-джитсу ми поговоримо з нашими гостями. До нашої студії завітав президент Хмельницької обласної федерації бразильського джиу-джитсу Ростислав Рибак, а також старший інструктор федерації Олександр Хмелюк. Вітаємо вас. Доброго дня. З якими враженнями повернулися з Тернополя? Чи розраховували на таку кількість нагород? Ну, для нас, в першу чергу, нагороди – це, як то кажуть, наші такі більш загальні досягнення, тобто результати самих спортсменів під час виступу. Там ми робимо їм якісь особливі завдання, які вони повинні виконати. Ну, а, звичайно, медалі, кубки – це якби вже така чуть-чуть другорядна частина. Хоча це дуже приємно, радує нас, радує їх і, звичайно, їхніх батьків, що вони досягають вже якихось результатів і таким чином можуть їх продемонструвати комусь іншому в якості там, своїх медалей. Розкажіть, як готували спортсменів? Ну, в першу чергу, це технічна база, само собою. Тобто ми якби намагаємося підготуватися до кожних змагань, якісь особливості з попередніх змагань беремо, якісь там недоліки або якісь там помилки в техніках, і намагаємося на кожних змаганнях виправити щось попереднє або скористатися якимись новими техніками для того, щоб їх покращити або побачити, як вони будуть працювати. Взагалі, як налаштовували дітей перед змаганнями? Знаємо, були різні вікові категорії, так? Так, були категорії найменших дітей, це 4-5 рочків. Також там були категорії новачків, це діти, які займаються тільки недавно. Ну, звичайно, це, знаєте, психологічний настрій, це якась така особиста
особиста модель для кожного спортсмена, тому що не можна всіх поставити під одну формулу і сказати, що ось так буде діяти на всіх. Звичайно, стараємося спілкуватися з ними, стараємося спілкуватися з їхніми батьками і намагаємося знайти щось таке спільне, щоб їх якомога краще налаштувати, щоб вони не боялися використовувати те, що вони вміють. Бо заздалегідь саме в цьому основна проблема. Вони можуть на тренуванні працювати якісно і використовувати там техніки, різні прийоми, а під час змагань просто стати як статуя і нічого не робити. Олександре, як ви налаштовуєте спортсменів? Розкрийте нам секрет. Змагання, це змагання. Вони бачать, як працює їхня техніка, як взагалі, над чим треба працювати і далі. І взагалом, саме головне, щоб вони позбули свого хвилювання. Вони ж не знають ні свого суперника, як він бореться. В основному це є, найбільше, це таке невеличке хвилювання психологічне, що вони бояться. Тому найбільше ми мотивуємо їх словесно, щоб вони прийшли і показали те, що вони найкраще вміють, а і показали те, що вони можуть і напрацювали і в залі, і загалом на інших змаганнях. Знаємо, ви особисто готували спортсменів, так, і Ростислава, і Олександра, ви готували, ще й виступали. Отже, за кого хвилювалися більше, чи за себе, чи за своїх вихованців? Знаєте, коли вже всі вихованці виступили на змагання, вже відборолися їхні категорії, вже якось за свою категорію, ми за себе переживаєш, ти вже виходиш на килим, вже підготовлений психічно, психологічно, я б сказав. Тому і не дуже важко виходити на килим після дітей. Важко, доволі така фізична втома і втома психологічна, тому що коли борються твої вихованці, ти кожну суточку відбарюєшся разом з ними, ти так само переживаєш, як і вони. Тому якщо боротися вже так само, як і вони на змаганнях, тому не дуже важко, я б сказав. Який ви показали результат? У своїй категорії я став другий. Категорія сині пояси до 88 кілограм. Ростиславе, розкажіть, за кого ви більше хвилювалися? За себе чи за вихованців? Я як повторюся, так само, як і сказав мій колега Олександр, що в першу чергу ми більше переживаємо за своїх вихованців, тому що в більшості випадків вони приїжджають своїми батьками. І батьки хвилюються діти, хвилюємося ми. І всі разом переживаємо кожну сутичку як свою особисту, бо це і робота тренера, і в той же час якісь, скажімо так, хвилювання такі внутрішні. Але в загальному, знаєте, більше хочеться подякувати, мабуть, цим батькам і взагалі нашому великому колективу, який кожного разу підтримує своїх учасників. Тобто, незалежно від того, приїхала дитина з батьками чи вона сама приїхала, в будь-якому випадку вся команда стоїть біля зони безпеки і звідти намагається з трибун вболівати, там викрикувати якісь кричалки. В них вже сформувався такий фан-клуб, як так, на футболі. Ціла підтримка, так? І вони там викрикують різні гасла, і це, знаєте, таким чином мотивує і підтримує того учасника, який виходить на килим боротися, бо він якби розуміє, що він не один. Це, мабуть, дуже важливо, коли є підтримка, є вболівальники, так? Так, це, мабуть, один з найважливіших факторів на змаганнях, коли ти розумієш, що ти не сам, а за тобою стоїть команда. Отже, Ростислава, яку ви медаль принесли команді? В нашій категорії з Олександром ми розділили перше-друге місце. Я зайняв перше місце в своїй категорії і також ще заявився в абсолютну категорію, там посів друге місце. В фіналі поступився з супернику зі Львова, там трошечки отримав маленьку травму, незначну, але так в загальному задоволений цим результатом, тому що була можливість багато поборотися, бо зазвичай у нас проблема в тому, що ми приїжджаємо на змагання. І так як наші категорії йдуть самі останні, нам іноді просто не вистачає часу, щоб позмагатися, тому ми вимушені збиратися їхати додому, особливо якщо це якась дальня поїздка. А цього разу організатори якось так швиденько все провели, що ми десь вже після обіду могли і самі поборотися. Тепер давайте подивимося той бій, який ви виграли. Ви нам прокоментуєте, що ви власне робили для того, щоб перевершити суперника. Попросимо нам вивести відео на екран. Зараз ми побачимо, як вам вдалося все ж таки бути кращим. Звідки ваш цей суперник? Це друга сутичка, це місто Львів. Суперник і що ви робите? Розкажіть, будь ласка, про ті прийоми, які використовували. Я, звичайно, намагаюся завжди використовувати тактику першому переводити суперника в партер, тобто виконати прийом тейкдауна. Але мій суперник обрав таку стійку, що досить для нього вона була безпечнішою, тому я використав так називаємо пулгард, тобто затягування в гард, і почав вже роботу з... Звідси не видно, там
мене був захват за його руку знизу. Ось бачите, я його перехватив. Okay. От, і вже потім, коли його перевів на спину, був в позиції маунт, я закінчив цей поєдинок задушливим прийомом, змусив його здатися. І виграли, так? Да, достроково. Ну, я намагаюся завжди закінчувати сутичку достроково. Чому? Тому що досить велика кількість суперників, і якщо витрачати на кожного велику кількість часу, то можна просто вже до фінальної сутички, скажімо так, бути настільки фізично стомленим, що вже важко показати гарний результат. Хоча суперник досить, скажімо так, досвідчений, і ми неодноразово з ним зустрічалися і на спортивних зборах, і так, ну, в нас нема, знаєте, якоїсь ворожнечі. Тобто ми на змаганнях, як друзі, як колектив, спілкуємося, завжди раді бачити один одного. На килимі ми суперники, якби, як почався поєдинок, ми змагаємося, але як поєдинок закінчився, ми потиснули знову руки і знову стали друзями. Отже, 12 листопада Хмельницький приймає так змагання з джиу-джитсу бразильського. Скажіть, хто може взяти в ньому участь? Це відкритий турнір, на нього може з'явитися будь-яка команда, навіть з-за кордону. І на сьогоднішній день вже зареєструвалося десь близько 150 учасників. Поки що це з території України, в основному там Івано-Франківська, Хмельницька команда велика, декілька клубів є таких невеликих, поодиноких, і Кропивницький вже відправив заявку. Ну, це була перша хвиля заявок, тому що це зараз буде продовжуватися до 8 числа реєстрація. Я думаю, що буде більше команд, такий буде досить сильний турнір. От, в рамках підготовки, знову ж таки, до чемпіонату України такі турніри дуже важливі, тому що можна опробувати свої сили, перевірити себе на психологічну міцність, скажімо так, якийсь технічний рівень, і вже їхати на чемпіонат України з великим багажем. Отже, в грудні чемпіонат України. Яку команду готуєте? Чи будете особисто виступати? Ви, Ростислава, ви, Олександре? Готуємо команду більшості, скажімо так, більш професійних спортсменів, якщо їх так можна поки що назвати, бо вони ще діти, вони навчаються в школі. От, звичайно, хочемо і самі заявитися, тому виступити. Я думаю, що цього року це буде простіше, тому що в минулому році ми не мали можливості прийняти участь, була дуже велика кількість учасників, і вже наші категорії боролися занадто пізно, а так як ми їдемо в основному це на день, на два, і разом з дітьми, це зробити дуже важко. Але в цьому році обіцяють, Федерація України обіцяла вже зробити розподіл на два дні. І якщо це в них вдасться, я думаю, що ми зможемо також виступити. Спочатку виступить наша молода команда, а потім вже підуть ті, хто трошки старше. Олександре, яку собі мету ставити на чемпіонат України? Безпосередньо хочу, щоб наші вихованці, ну, гідно виступили на цьому чемпіонаті України. Ну і, як і мій колега Руслан Русланович доповнив, що можливий розподіл на два дні, щоб постараємося і так само з свіжими силами виступити на змаганнях і відпрацювати, ну, ту техніку, яку ми дуже багато працюємо, і показати свій рівень боротьби на змаганнях. Показати кращий результат, так? Звісно. Ну, будемо чекати вас з медалями, з нагородами, і я вам дякую за розмову.